Це трапилося на одному з тайкурівських пагорбів. Згідно з легендою, назва Тайкури пішла від польського «тайні гури», тобто «тайні гори». Колись в ущелинах тутешніх горбів люди ховалися від татар, говорячи: «Йдемо від лиха в тайні гури». На одному з найвищих пагорбів спорудили замок. Він був захищений глибоким ровом, через який протікала річка Сорока, та височенними мурами з чотирма вежами. Брама замку слугувала мостом, який підіймався, коли появлялися вороги. Мешканці замикалися всередині і захищалися. Згідно з переказом, тут проживала вродлива дочка князя, яка закохалася у ватажка татар. Молоді люди листувалися за допомогою голубів. Якось батько поїхав у справах. На той час княжна залишилася господарювати у замку. Татари скористалися ситуацією і вирішили пограбувати фортецю з прилеглими територіями. Коли військо підійшло до мурів, їхній ватажок відправив княжній голуба з листом. Він просив опустити моста, пообіцявши забрати її з собою. Красуня послухала серце і всупереч наказу батька опустила міст. До замку вірвалися татари, взяли людей у полон та розграбували укріплення. Закохану дівчину обманули. Коли князь повернувся і дізнався про страшну зраду, то вирішив жорстоко покарати княжну за страждання людей. На горі між селами Тайкури та Новомильськ спорудили кам'яний стовп, у який, згідно з наказом батька, живою замурували його ж доньку. Цю гору і донині називають дівочою.